В багатовіковій боротьбі за свободу від російського імперіалізму одним із вікон можливостей одночасно для українців та кримських татар стала лютнева буржуазна демократична революція 1917 року, яка завершилась падінням монархії і приходом до влади нових політичних сил. Вона була тим шансом, який дала історія пригнобленим народом величезної Російської імперії. 1917 рік і для кримськотатарського, і для українського народів це час, коли з'явилася можливість реалізувати нарешті своє бачення свого ж майбутнього, коли розгорнулися національні рухи, причому розгорнулися настільки потужно, що ми можемо казати, що розпочалися відповідно в Україні українська і в Криму кримсько-татарська національні демократичні революції. 25 березня 1917 року відбувся Всекримський мусульманський з'їзд. З'їзд вибрав тимчасово Кримсько-мусульманський виконавчий комітет, який очолив молодий освічений юрист і богословник Номан Челебіджіхан. Навесні 1917 року правління мусульманського комітету на чолі з Номаном Челебіджіханом переходить до широкомасштабної діяльності. Створюється духовне і земельне управління, реформуються національні установи освіти, засновуються газети «Міллет», «Нація» кримсько-татарською мовою і «Голос татар» російською. Такі самі процеси ми бачимо серед українців. В Україні виникає в Києві Центральна Рада, як спочатку координуючий орган українців, виникають ради на місцях і висувається ідея автономії України, проголошується перший універсал, і в першому універсалі у червні 1917 року вже йдеться про автономію України. Чому в Криму це було важливо? Тому що Крим був частиною Таврійської губернії. Таврійська губернія в етнічному сенсі вона складалася з двох частин: материкової, де переважали українці, і загалом в губернії було більшість відносно українців, і кримською частиною, там, де було поліетнічне населення і проживав корінний народ. Влітку 1917 року в Київ прибула делегація представників Мусвиконкома. Вони зустрілися з керівництвом Української Центральної Ради. Вона визнала, що Крим належить саме кримцям, які можуть керувати ним, як це їм заманеться. Тим самим тодішні лідери Української революції визнали самостійність Криму. В цілому можна сказати, що в 17-му році між органами самоврядування кримських татар і структурами Української Центральної Ради, потім Української Народної Республіки, виникли партнерські відносини. Національні рухи, їх лідери зійшлися на тому, що необхідно перебудувати постімперський простір, створити демократичну федерацію, де були б захищені права кримських татар і українців. І от на цій платформі антицентралістській, демократичній, федеративній будувалися партнерські відносини весь 17-й рік. Тому цей період для наших народів є одним з визначальних в історії. Це був пошук оптимальної форми взаємодії. У грудні 1917 року на Курултаї була прийнята справді демократична конституція. Там було написано про загальне виборче право, скасування звань і станових привілеїв, про рівноправність чоловіків і жінок, про порядок скликання парламенту і обрання національного уряду. Подібні зміни не влаштовували більшовиків, що тоді прийшли до влади внаслідок жовтневого перевороту. І внаслідок кровопролитних боїв у середині січня більшовики розігнали Курултай. З 22 по 24 лютого в Севастопольській в'язниці було розстріляно близько 600 чоловік, зокрема і муфтія Криму Номана Челебіджіхана. В листопаді 20-го року період інтервенції і громадянської війни закінчився. В Криму було встановлено радянську владу. Тоді новостворений Кримський революційний комітет організував обласний продовольчий комітет, надавши йому надзвичайні повноваження з вилучення так званих надлишків продовольства у населення. Селянин, що вивозив продукти на ринок, оголошувався смертельним ворогом радянської влади і робітничо-селянської справи, а вільна торгівля – пережитком царського режиму.
У селах були створені комітети бідноти, чия діяльність була спрямована на руйнування традиційного селянського укладу. Це було пов'язано з тим, що голод вдарив. Голод, який був спровокований не лише засухою, не лише зливами саранчею, які були в той момент, а і політикою комуністичного режиму, який вилучав хліб, який забороняв вільну торгівлю хлібом, який проводив свої комуністичні експерименти і який декларував, що та буржуазія, яка є в Криму, вона звідти не вискочить з цієї пляшки. За даними Кримцвк, голод у Криму викликав скорочення населення на 21%. Померло близько 100 тисяч людей. Спад кримсько-татарського населення склав приблизно 76 тисяч людей. Взагалі в історії радянської держави, а власне і кримські татари, і українці в свій час входили до складу Радянської імперії, на собі відчули це жахіття радянських голодів 21-23 років, 32-33. Якщо для України голод 32-33 років є актом геноциду, і українці найбільше постраждали в цей період часу. Проте, як би ми не говорили, все-таки відлуння голодомору 32-33 років позначилися і на власне історії жителів Кримського півострова. Адже багато українців втікали від цієї гуманітарної катастрофи до Криму. В багатьох кримсько-татарських родинах є сімейні історії про те, як вони знали і допомагали українцям саме перебороти це лихоліття. Надія на відродження, розвиток національних інститутів та демократій та все той же спільний ворог та спільний голод – це ще одна частина історії, що так тісно об'єднує українців та кримських татар.